Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. Посеред металобрухту небезпечна знахідка. 48-річний житель селища міського типу Веселинове шукав шматки заліза, коли помітив у землі три предмети, схожі на боєприпаси. Про знахідку одразу повідомив за екстреним номером 101. На місце події прибули піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Обшукавши територію, виявили ще чотири боєприпаси часів минулих війн. Група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону знищила інженерну міну ТМ-35 та 7 реактивних снарядів калібром 280 мм. Огонь! При додатковому обстеженні було, що виявлено 4 реактивних снаряди, а також інженерна міна протитанкова. Дані вибухонебезпечні предмети було знищено 1 квітня шляхом контрольованого підриву. Миколаївські рятувальники звертаються до громадян. Ні в якому разі не чіпайте предмети, схожі на вибухонебезпечні. Не намагайтеся самостійно розбирати чи розпилювати їх. При виявленні підозрілого предмету одразу викличте фахівців. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 20 разів російсько-окупаційні війська порушували режим тиші на сході країни. На українській оборонній позиції прилітали 82-міліметрові мінометні снаряди. Зокрема, шахту Бутівка ворог інтенсивно обстрілював зі снайперських гвинтівок. Бойовики російсько-окупаційних військ продовжують зривати великодні перемир'я в районі проведення антитерористичної операції. Минулої доби зафіксовано 20 обстрілів позицій наших захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку з 82-міліметрових мінометів противник вів вогонь по наших укріпленнях в Пісках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». Також гранатомети ворог застосував по наших позиціях неподалік Кам'янки та Авдіївки, а великокаліберні кулемети – неодноразово поблизу Водяного. Крім цього, під вогонь зі стрілецької зброї потрапили оборонці Талаківки, Павлополя, Гнутового, Водяного та Широкиного. Внаслідок ворожого вогню жоден український захисник не постраждав. На Луганському напрямку минулої доби режим повного припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ дотримувався у повній мірі. Ситуація по всій лінії розмежування сторін надійно контрольована підрозділами Збройних сил України. І до подій місцевих. У Миколаєві стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Аби позмагатися за звання найкращого за комп'ютерами, зібралось близько 130 учасників з різних куточків країни. Дев'ятикласник Артем приїхав із Маріуполя. Це його перша всеукраїнська олімпіада з інформатики. Хлопець впевнений в своїх силах, оскільки програмуванням займається 5 років, постійно бере участь у конкурсах та має декілька власних проєктів. Зараз я розроблюю портативний аналізатор повітря, який дозволить кожній людині в будь-якому місці слідкувати портативно за станом повітря. І вже він випробовується в моєму місті. Програмування дозволяє зробити тобі усе завгодно. Воно дозволяє зробити делегацію усіх непотрібних речей на машину. Тобто ти займаєшся тільки самим головним, а усе інше непотрібне робить машина. Саме програмування та вирішення логічних завдань – основа олімпіади з інформатики. Протягом 5 днів учасники розв'язуватимуть низку задач, які оцінюватимуться залежно від оптимальності обраних алгоритмів. Всеукраїнська олімпіада з інформатики – це єдина олімпіада, де перевірка здійснюється автоматизовано. Тобто вони відправляють своє рішення і зразу бачать бали. Це діти, які вміють працювати над собою, які вже дуже немалих успіхів досягли. І в нас є немало таких прикладів, коли вони навіть після 11 класу отримують запрошення працювати в провідних фірмах. Традиційно в четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з інформатики беруть участь учні 9, 10 та 11 класів. Місце проведення постійно змінюється. Цього року юних програмістів зустрічає Миколаїв. Почесно, але і відповідально.
бо організаційні моменти забирають дуже багато зусиль. Але хочеться, щоб учні могли продемонструвати свій рівень компетентності і продемонстрували це не лише для України, продемонстрували, що Україна – це досить потужна держава, яка має хороший інтелектуальний потенціал. Всеукраїнська олімпіада з інформатики триватиме до 6 квітня. На цьогорічних учасників чекають призові місця та нагороди. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Виховання активних та відповідальних громадян починається саме у школі. Вознесенська гімназія номер 1 долучилася до програми «Демократична школа», і там вже відбувся перший тренінг. Владислав Топушин навчається у 9 класі. Хлопець бере активну участь у житті гімназії. Завжди долучається до різноманітних заходів та є шкільним фотографом. Ділиться, коли дізнався, що його навчальний заклад потрапив до програми «Демократична школа», зрадів, хоча вважає, що в них і так панує дружня атмосфера. На мою думку, наша школа справді є демократичною, так як в нас є кружки самоврядування, це фотографи, це старости класу, які приходять на співбесіди. Я вважаю, що потрібно нашій школі вдосконалювати, розвиватися і ставати кращою. У програмі вдалося взяти участь лише 46 загальноосвітнім закладам з усієї України. Формат навчання нової школи покликаний дати дітям не лише знання з підручників, а й виховати свідомих та чемних громадян. Я думаю, що це буде сприяти покращенню атмосфери взагалі. Це буде сприяти соціалізації наших учнів подальшому. Це буде сприяти тому, що вони будуть вчитися захищати свої права, вони будуть вчитися висловлювати свою думку і, з іншого боку, чути іншу думку. Ми будемо вчитися працювати саме в команді. Надія Кравченка 8 років працює директором однієї з кропивницьких шкіл. Там програма «Демократична школа» реалізується вже півтора роки. Надія каже, позитивні зміни серед учнів суттєві. Сьогодні жінка завітала до Вознесенської гімназії у якості тренера, аби поділитися досвідом з новими учасниками програми. Що стосується школи, де я працюю директором, у нас інтенсивно розвивається учнівське самоврядування. І програма сприяла саме цьому напрямку. До речі, коли я приймала таке рішення, що наша школа все-таки має брати участь в проєкті, оголосила це колективу, і ми разом вирішили все-таки брати участь в цій програмі. Ми ставили одну із цілей – це активізація учнівського самоврядування, і, по суті, ми цю ціль реалізували. Програма «Демократична школа» реалізується Європейським центром імені Вергеланда у співпраці з Міністерством освіти і науки України та Радою Європи, розрахована на 3 роки. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Як розвиватиметься події, дізнаємось о 17:00 на телеканалі «Миколаїв». Залишайтеся з нами.